Помагають нам дуже добре і лісом, і стройматеріалами, і продуктами. Не обіжаємося на це. Мій будинок, слава Богу, цілий. Там трошки осколками побиті криша, а так вікна цілі. Харчування все привозять, і один магазин так виїзний сюди приїжджає, стоїть півдня з нами. І ми його скупляємося. Доброго дня. Що там? 15 березня в тому році, як прилетів до нас самоліт, це ж рознесло ці будинки. Перший раз. Так, обстріли ми вже привикли були, ну, вже знали, що летить, і знали, куди летить, звідки вилітає. А тоді самоліт в 6 ранку як прилетів, то ми вже дуже злякалися, і в той день ми зразу і виїхали, бо після того почався, ну, дуже ад. Стройматеріали потребує. Нам ось уж, ну, не видають нічого, бо в нас будинок згорів, ми йдемо як під нульову. Ну, відшкодування. А відшкодування, сказали, не буде, бо в нас нема паспорта на хату. І ми тепер взагалі не знаємо, що нам робити. І доски нам не дають, бо нам не положено, дають кому ремонтувати. І ми, і сама я шукаю теж якісь, ну, якихось волонтерів. Кожний вечір лягаєш і цілу ніч думаєш, що робити далі. Світло чекаємо. Вже почали в нас світло робити, то вже надіємося, що казали, до квітня може зроблять. Так, дитина ходить ось у пункт незламності, інтернет нам провели, Starlink, то сюди ходить кожен день на уроки онлайн. Вода – це в нас теж проблема, тому що це хорошо, що в нас скважина вдома, і люди приїжджають до нас. Нам треба і горючка, і якийсь інтернет, щоб дітки навчалися. Ну, це все таке, що воно, ну, тут не сладко. Дуже важко. Ми місяць почти просиділи у погрібі з дітками. То тікали 16 або 17 марта ночі, в 10 часов ночі. Ще й попали під обстріл, машину обстріляли. Дуже, це дуже страшно. Це. Я навіть не хочу це вже вспоминати. Тому що вікон, дверей немає. В людей є, звісно, похуже. У нас ще більш-менш, що можна проживати. Ми були у Вінницькій області. Потім були дочки старшої в Одесі. В хостелі жили, а потім повернулися сюди, оце як звільнили Херсон, то ми вернулися сюди. Ну, дома, дом є дом.